Чи означає відведення військ, що кінець багаторічної війни з Росією уже близько? Важливі питання української політики аналізували у ток-шоу «Говорить Великий Львів». У студії піднімали питання, кому може дістатись українська земля після скасування мораторію. Гостями ефіру стали нардепи попередніх скликань та ексклюзивний гість – батько голови Офісу президента Йосип Богдан. Повний випуск програми доступний у соцмережах та на офіційних сторінках проекту. Я почув тільки один ризик – за володіння українською землею іноземними громадянами, які становлять загрозу для нашої країни. Ну, я не думаю, що в Україні хоча б якийсь громадянин України хотів би, щоб ним хтось заволодів. А якщо він це буде хотіти, панове, нічого ви не зробите. Він це зробить. Давайте задумаємося над своєю власною поведінкою. Або ми є громадяни і не будемо продавати своєї землі іноземцеві, або ми є ніщо. Тоді дискусія наша тут абсолютно не має ніякого значення. Не популістські, нікому не потрібні речі.